Ми сьогодні перший день. Тут, на проспекті Металургів, триває реконструкція пішохідної частини. Сьогодні почали укладати асфальт. Плани амбітні. Ну, тон 40 асфальта. Класти, так, сьогодні? Да. До 5-ї години? Да. Асфальт по стінам до тих ворот і до тих ворот. В принципі, пішохідний переход буде готовий. А під низом що у нас? Бетон, два слої бетону. За два тижні тут вже відкриють прохід. Щоправда, огорожа буде тимчасовою, доки не завершить роботи на об'єкті в цілому. Підрядник бідкається. Цією пішохідною зоною часто користуються водії. Намагаються таким чином об'їхати затори. Ну так поставте блоки, щоб машині не їздили. А люди поставили. Закінчимо роботу, уберемо вагончики, ограждення і поставимо, звісно, блоки. Вообще есть предложение, где Алексей Иванович? Предложение такое, что оставить место, чтобы коляску могли прокатить, и все, остальное забыли. Так и сделайте. А от з реконструкцією мостового переїзду виникли проблеми. Підрядники кажуть, вже розпочали роботи, розрили проїжджу частину. Втім, виявилося, що реконструкцію продовжувати небезпечно. У нас нет грунта здесь. Плавун, что ли? Да, типа этого. И мусорник. У цього мостового переїзду немає технічного паспорту, тому всі проблеми відкриваються вже під час виконання робіт, зазначили підрядники. Раніше суви ґрунту просто ігнорували та укладали новий асфальт поверх старого. Ми побачили, бачите, скільки асфальт. І це буде продовжуватися. Тобто просадка буде? Ну, ґрунт не смолі даритися, він буде сползати постійно. Тепер необхідно коригувати проєкт та збільшувати фінансування. Адже для утримання мостового переходу необхідно встановити близько 70 буроналивних паль. Орієнтовна вартість робіт – 15 мільйонів гривень. Проте є варіант економії коштів. Якщо ми зупинимо транспорт і перебросимо його на іншу вулицю, ось цього ряду сваї не треба. На сьогодні, поки воно стоїть, скільки воно буде стояти, я проєктувальник не знаю. Но брати на себе відповідальність упавшим транспортним средством з людьми я не можу. Якщо перекрити рух транспорту, можна зекономити близько 5 мільйонів гривень. Адже тоді немає необхідності на час проведення робіт встановлювати підпірну стінку. Проте це також не варіант, зазначив Володимир Буряк. Тому що в такому випадку Заводський район буде просто відрізаний від центру міста. Подожди. Ти хочеш сказати, що я повинен закрити движення, грубо говоря, на 2 тижні? На місяць. На місяць навіть. На місяць. По бумагам. По бумагам. По бумагам. С арматурой сколько роботи буде? Ну, а по факту це розтягнеться, мабуть, місяця на 2. А може бути і більше. Все залежить від погодних условий, як воно нам дасть і все остальне. Єдина вулиця, на яку можна спрямувати потік транспорту – верхня. Проте вона такого навантаження не витримає. А верхня не пропустить, плюс железнодорожний переїзд один і другий. Міський голова після тривалого обговорення приходить до висновку. Делайте мені 2 варіанти, і в кожному варіанті стоїмость і продовжительність роботи. З остановкою движення і без. Як би там не було, кажуть посадовці, виконувати ці роботи все одно необхідно. Адже мостовий переїзд вже вкрай зруйнований. Тож і рішення ухвалюватимуть оперативно. Я розумію так, потрібно робити один раз і дуже надовго. Більше всього, що буде прийнято рішення робити корективи цьому проєкту і робити без зупинки руху транспорту. Дарю Купляченко, Сергій Чалий, ТВ5.